За свою 20-літню історію наша телерадіокомпанія не раз виборювала високі фестивальні відзнаки. Зібравши зоряний врожай нагород на 6-му всеукраїнському фестивалі «Калинові острови» у 2001 році, журналісти «Поділля Центр» закріпили свій успіх у наступному році. Цього разу на міжнародному фестивалі теле- та радіопрограм «Україна – мій рідний край», який традиційно проходить в Ужгороді. Кінець літа 2002-го виявився для нас, хмельничан, теплим на закарпатську гостинність, щедрим на нові знайомства і новий досвід, і плідним на визнання. Сонячне Закарпаття радо приймало гостей з України та ще з багатьох держав. Адже подібний фестиваль – це завжди не тільки творчі змагання, а ще й унікальна можливість показати свій рідний край, похвалитися його досягненнями і талантами. Тож Закарпаття вирувало танцями, бриніло піснями і щедро частувало гостей своїми сонячними плодами. І хоч з того літа минуло вже 9 років, тодішні учасники досі пам'ятають щасливі миттєвості фестивальної феєрії і ностальгійно згадують витончені смаки закарпатських вин, що визрівають у здоровенних діжках ще, мабуть, з тих часів, коли людство й гадки не мало про радіо і телебачення. Кожен з учасників найціннішим вантажем привіз на фестиваль свою передачу, що мала справити враження, запам'ятатися, зрештою приголомшити всю присутню творчу братію. Багатобарвно, багатоголосо і багатомовно на переглядових екранах фестивалю вирувала практично вся Європа з її наскрізь індустріальними мегаполісами і крихітними хуторами, загубленими далеко в карпатських нетрях. Відрадно, що серед того розмаїття авторських поглядів і режисерських рішень не зосталася непоміченою робота подільських авторів. «Гогар» – так називалась передача Валентини Моїсеєнко та Сергія Іванова, яка виборола в Ужгороді перше місце. Зараз ми оголошуємо звання лауреата 4-го міжнародного фестивалю телевізійних і радіопрограм для національних меншин з присудженням першого місця телепрограмі «Гогар» Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії. Автор посудної телепрограмі. Я щиро вітаю усіх нагороджених, щиро вітаю усіх, хто здобув найвищі нагороди. Мені дуже приємно, що зараз тут хмельничани, оскільки це мої земляки. Але, дорогі друзі, повірте, я до нагороди не маю жодного відношення. Дуже так визначило, очевидно, ця робота заслуговує. Ще одна найбільш пам'ятна для нас хмельничан подія – міжнародний фестиваль «Агросвіт-2005». Серед телевізійного та радійного люду, що зазвичай кочує з одного творчого конкурсу на інший, ще не припали пилом забуття «Калинові острови» 2001 року. Тоді господарка фестивалю Хмельниччина справила на гостей незабутні враження. Отож, зачувши, що наступний «Агросвіт» знову має проводити хмельницька телерадіокомпанія, журналісти з усіх куточків України та з-за кордону швидко почали пакувати свої валізи в дорогу. І не прогадали.
Я думаю, що, як і попередні телефестивалі, він буде цікавим для самих учасників фестивалю, які представляють кожну із областей України, представляють багато зарубіжних країн. Так само він буде цікавим і для подолян, тому що всі програми, які привезені учасникам фестивалю на конкурс, будуть показані в нашому телеефірі. По-друге, телефестиваль пройде в кількох районах, зокрема, побуваємо в Джибожі, в Старосинявському районі, в Старокостянтинівському районі, в Городоцькому районі, в Кам'янці-Подільському. І учасники фестивалю відчують теплоту, душевну щирість, щедрість подолян, побачать багато цікавого з того, що збереглося в нас від старовини і сьогоднішній день. Урочисте відкриття телефестивалю відбулося у концертному залі телерадіокомпанії. У 2 години святкуваннях участь взяли найкращі артисти Хмельницького. Привітали присутніх і представники влади, зауваживши, що телевізійні роботи агросвіту не лише порушують найболючіші проблеми українського села, а й доносять інформацію про досягнення та досвід окремих вітчизняних аграрників до широкого загалу. У рамках телефестивалю відбулася і нарада директорів обласних державних телерадіокомпаній щодо нових реформ, передбачених у інформаційному просторі України. Громадські суспільні форми мовлення повинні створюватися на базі державних телерадіокомпаній і поруч з державним мовленням, а не замість нього. Такою є концепція Державного комітету телерадіомовлення. Позиція комітету, вона в руслі програми дій уряду на зустріч людям, в руслі стратегії нашої, безперечно, створювати. Але ми за те, щоб створювати, розв'язуючи проблеми, і робити це дуже професіонально і без романтизму, який потрібен, але тут більше треба прагматизму. Така загальний контекст. Разом з тим позитивно, що все-таки рух є і є загальне розуміння того, що якби альтернативи немає, треба це робити. Передбачається, що нова концепція державного телерадіомовлення включатиме 3 складові. Загальнодержавне національне мовлення, суспільно-громадське, що репрезентуватиме спільний продукт регіональних телерадіокомпаній, та власне телерадіомовлення територіальних громад. Якби можна було проскласти на полотні усі фільми, заявлені упродовж 12 років на телефестиваль «Агросвіт», то вони б у художніх образах відзеркалили перипетії усіх реформ агросектору, вважає генеральний директор Центру аграрних реформ Любов Молдаван. Саме вона очолює журі телефестивалю. Сьогоднішній фестиваль, його фільми відзеркалюють сьогодення у всіх аспектах того життя. І настрій не можна характеризувати якимось одним словом. Яким багатостороннім є життя на селі, яким воно є складним, воно є таким, якому кожен день суміщається і радість, і біль, і, можливо, навіть і горе, такими є і фільми. І це добру справу, я думаю, роблять люди цієї професії, адже це історія. По цій історії можна буде бачити, як люди жили, як переборювали ті труднощі, з якими вони стикаються, особливо, як це буває завжди на переломних етапах розвитку людства. Учасники телефестивалю відзначають, що цьогоріч з'явилося більше мажорних нот у відеодумах про нелегку долю села. Однак тенденції до штучного вибілення темних тонів у проблемах агросфери немає. Вже беручи участь не перший рік, я мушу сказати, що міняється дещо тематика і міняються підходи до висвітлення. І чи то, можливо, моя суб'єктивна думка, цього року представлені такі от оптимістичні фільми, представлені фільми про хороших людей, про якісь такі гарні позитивні тенденції, але все ж таки, на жаль, не менше і фільмів про наше сумне реальне сьогодення. От це найбільше засмучує. Але добре, що саме ці проблеми знаходять висвітлення і що ми це показуємо. Може, в такий спосіб вдасться привернути увагу до цього села, яке вимирає, і, може, в такий спосіб нам вдасться його хоч чимось порятувати, журналістам порятувати, якщо вже не представникам влади і не селянинам. Їм треба допомогти. Дякуючи тим фільмам, я пізнаю більше Україну, тому що, на жаль, ми не маємо загальнонаціонального каналу українського, де би ми могли побачити, як живе країна. Сподіваємось, що це скоро буде. Ну, фільми проблемні, фільми різні.
Задоволені учасники фестивалю організацією заходу, а ще більше – гостинністю подільської землі. Перший раз на Хмельниччині, хоча виріс, скажімо так, в дитячому віці недалеко від Хмельницька, це таким є місто Ізяслав, там у бабушці, бабушки я був. А більш всього щедра земля, щедрі люди, люди веселі. Дуже мені подобається, скажімо так, організація фестивалю. Все чітко, все організовано, і всі, ну, скажімо так, учасники і члени журі зайняті ділом. Оце найголовніше. Бо на всіх цих фестивалях головна організація, а тут вона на самому високому рівні. 23 червня творчі гості Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії відвідують агропідприємства Городоцького району, а також побувають у санаторії Товтри. Продовж 5 днів учасники фестивалю з усіх регіонів України, а також Росії, Білорусі, Молдови, Латвії та Вірменії подорожували Поділлям та переглядали конкурсні телефільми. Конкурсанти та члени журі побували в Кам'янці-Подільському, Меджибожі, Сатанові, Городку, Старій Синяві, Старокостянтинові. Там вони ознайомилися з роботою сільськогосподарських підприємств, агроформувань, курорту, а також культурно-історичними пам'ятками. Представили на суд авторитетного журі майже півсотні телевізійних робіт. За задумом організаторів, мета фестивалю – представити досягнення і проблеми в реформуванні агропромислового комплексу держави, поширювати інформацію про конкурентноздатні товари вітчизняного виробництва на європейському ринку. Що характерно, уже в ході фестивалю журі змушене було змінити назви деяких номінацій, оскільки чимало журналістських доробок виходили за вузькі рамки окреслених тем. Так з'явилися номінації «Нескорені», «Творчість народна». Власне, цю багату палітру тем помітили і глядачі телеканалу «Поділля Центр», які мали змогу дивитися упродовж тижня фестивальні конкурсні програми. Міжнародний телефестиваль «Агросвіт-2005», що упродовж 5 днів мандрував регіонами Хмельниччини, відходить в історію. Його завершальним акордом стало урочисте закриття та церемонія нагородження переможців конкурсу в обласному драматичному театрі імені Петровського. Велика честь випала Хмельницькій області приймати цей фестиваль. І я безмежно гордий, що маю можливість сьогодні з вами спілкуватися і мати нагоду подякувати вам за ту роботу, яку ви робите для духовності нашої держави, для духовності села. Я сам родився в селі, я знаю сільські проблеми, більшість з нас відтивитиці. І тому я хочу сказати, надзвичайно важлива подія. Ви мали можливість продивитися ці телевізійні програми. Ви переживаєте за долю нашої держави, за долю інших держав, тому що це міжнародний фестиваль, тому що село – це наша колиска. 25 державних телерадіокомпаній України та закордонні мас-медіа з Латвії, Білорусі, Росії, Молдови та Вірменії представили на суд авторитетного журі майже півсотні телевізійних робіт. За задумом організаторів, мета фестивалю – представити досягнення і проблеми в реформуванні агропромислового комплексу держави. І, треба сказати, конкурсантам таки вдалося на сторінках літопису часу першими вихопити суперечності доби нової, відтворити багатогранний образ людини сучасного реформованого села. Із святом міжнародної телевізійної журналістики, із святом єднання журналістів із тими людьми, які сьогодні працюють на селі, і з тими людьми, які сьогодні відповідають за те, щоб процеси в нашій державі йшли відповідно до того, як ми про це мріємо, відповідно до того, як це закладається у програму нашого уряду. Що характерно, уже в ході фестивалю журі змушене було змінити назви деяких номінацій, позаяк чимало творчих доробок виходили за вузькі рамки окреслених тем. Так з'явилися номінації «Нескорені», «Творчість народна». Власне, багату жанрову палітру помітили і глядачі телеканалу «Поділля Центр», які мали змогу подивитися фестивальні конкурсні програми. Наша житниця, наша Хмельниччина, вона була завжди аграрною і саме присвячення цього фестивалю, саме цьому напрямку роботи, це надзвичайно актуально, надзвичайно важливо. Перемогу в номінаціях «Господарі землі», «Підприємець», «Екологія», «Пізнання», «Інвестори та інвестиції», «Здорові діти, здорова нація», «Душі невичерпна криниця», «Земля моя, любов моя» з врученням дипломів першого ступеня та призів отримали регіональні ДТРК з Рівного, Херсона, Житомира, а також наші колеги з ближнього зарубіжжя – Латвії, Росії, Молдови, які висловили щиру вдячність, зокрема і подолянам за теплі, зворушливі зустрічі. Я бачив, якою радістю горіли очі тих людей, які зустрічали вас
і в Кам'янці-Подільському, і в Старій Синяві, на Джебежі, в Сорок-Сентинові, в Рудку і Сатанові, і тут у Хмельницькому. Я бачив ваші допитливі очі, як ви сприймали оцю радість спілкування, як ви дивилися, переглядали фільми своїх колег і свої власні очима своїх же колег. У фахових номінаціях за найкращу операторську та режисерську роботу, спеціальними дипломами фестивалю та цінними подарунками відзначена телепередача Чернівецької ОДА ТРК «Свині невинні». Перемога за кращу журналістську роботу присуджена хмельничанам, авторам телефільму «Якщо держава, тобі ім'я» Анатолію Трачуку та Любові Марченко. І ось довгожданна мить. На сцену запрошується голова журі професор Любов Молдован, голова обласної державної адміністрації Іван Гладуняк, президент телефестивалю Віктор Петренко, які щиро подякували авторам конкурсних робіт за професіоналізм та небайдужість до долі села, його людей. І постарались люди вынуть из этой души все, что там есть, и показать это. И мы радовались, мы плакали. Мы седые люди, члены жюри, плакали над многими судьбами, над многими программами. И это прекрасно. Вперше за всю історію фестивалю пальму першості розділили дві роботи. Дипломами гран-прі нагороджена телепередача чернівецьких журналістів, присвячена проблемам ціноутворення на ринку м'яса, а також телефільм наших колег, один із героїв якого – голова знаменитого на Поділлі кооперативу «Летава» Михайло Шаповал. Ще один міжнародний телерадіофестиваль, в якому наша компанія «Поділля Центр» незмінно бере участь, щороку проходить у Криму. Весна, травень у повному розквіті, урочистий парад ветеранів і нинішніх вояків військово-морського флоту. У спільній святковій колоні – українські та російські моряки. Вони, що разом воювали у морських баталіях Другої світової, і нині не ділять рідний Севастополь на свій та чужий. Тож і назва у фестивалю відповідна – «Перемогли разом». Жодного разу наші майстри пера і мікрофона не повертались із Криму без переможних дипломів. Не став винятком і 2006 рік. Телепрограма хмельницьких журналістів виборола перше місце в одній із номінацій Севастопольського мистецького форуму. Ще один диплом вручається Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія. Ми вдома були в гостях, ну такий чарівний край. Зимой будет такая красота и действительно программа на нашей.